триває наш ефір на Радіо НВ. Мене звати Інна Марецька, і найближчу годину в студії працюватиму я. Із задоволенням долучаю нашого наступного спікера. Це наш гість Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва. Він є з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, мої вітання, слава Україні! Вітаю вас, героям слава! Ну, по-перше, давайте запитаю вас, чи ви бачили ті епічні відео із Морозовська, так? Дуже масштабно палало, пояснюється це тим, що там вибухнули авіабомби, склади авіабомб, літаки і системи ППО. Як повідомляють ЗМІ, 75 безпілотників влетіло на аеродром. Ну, розуміємо, що левова частка таки завдала цих ударів. Що означає, от майже сотня, коли дронів летить на один аеродром, це у ворога шансів відбитися дуже мало. Та насправді там ще і склад паливно-мастильних матеріалів біля аеродрому теж отримав своє в ту ніч. Справді так, ми розуміємо, що покладаючись на дрони як на основні ударні системи, треба пам'ятати, що кількість їх в одному ударі, так, в одній хвилі, насправді вона дійсно визначає ефективність цього удару. Тому що ми чудово розуміємо, що якби в нас була можливість комбінувати використання дронів із, наприклад, використанням крилатих ракет, так, або інших ударних систем, або балістичного озброєння, так, ми би точно робили отакі от поєднання, і воно би набагато більш гарантовано дозволяло проходити російські системи протиповітряної оборони, бо ми чудово розуміємо, що одна справа, коли йдеться про удари по, наприклад, російських НПЗ, так, або по об'єктах російського військово-промислового комплексу, які, скажімо так, далеко не завжди можуть бути прикриті достатньою кількістю систем протиповітряної оборони. Але якщо ми говоримо про російський військовий аеродром на російській території, тим більше такий, який знаходиться на не дуже великій відстані від українського кордону, і які росіяни активно експлуатують для того, щоб наносити удари по цивільних цілях на території України, то зрозуміло, що росіяни намагаються такі об'єкти захистити в пріоритетному порядку. І тому, якщо ми використовуємо виключно дрони, з одного боку, це така не дуже швидкісна і не дуже висотна ціль, і до певної міри вона легка для виявлення. Але з іншого боку, ми чудово розуміємо, що насправді ті системи протиповітряної оборони, які є в росіян, наприклад, є ж С-400, так, про які згадувалося вже також в офіційних повідомленнях, що їх були знищені на цьому аеродромі. Вони в першу чергу призначені для знищення трошки іншого типу повітряних цілей, літаків, крилатих ракет, так. І зрозуміло, що боротися з дронами їм насправді не дуже легко, і тим більше, якщо ми йдемо тактикою росіян, ми беремо в даному випадку кількістю, і ми просто намагаємося перевантажити ці системи, враховуючи те, що такої ешелонованої системи оборони військових об'єктів, як намагаємося завжди вибудовувати ми, використовуючи, наприклад, не тільки зенітно-ракетні комплекси, такі як, наприклад, Patriot, NASAMS, так, чи SAMP-T, але також ми використовуємо і засоби боротьби з повітряними цілями з набагато меншим радіусом дії для того, щоб в першу чергу захистити в тому числі ці самі пускові установки. Такі, наприклад, засоби, як німецькі гепарди. У росіян ось таких засобів для того, щоб вибудувати ешелоновану оборону своїх військових об'єктів, причому всіх, так, просто банально не вистачає, тому що левова частка цих засобів знаходиться на передовій для того, щоб намагатися убезпечити, скажімо так, російські окупаційні війська на території України від ударів української авіації. І тому, власне, от для прикриття тих військових об'єктів, які знаходяться трошки далі в глибині території Російської Федерації, росіяни покладаються в першу чергу на ось такі комплекси зенітно-ракетні середнього і дальнього радіусу дії типу С-400. І мінус такого підходу полягає в тому, що якщо С-400 пропустив, так би мовити, ціль на відстані свого ефективного ураження, то чим ближче ця ціль наближається до С-400, тим менше шансів, що система взагалі її побачить або зможе зреагувати, або вчасно цю ціль зіб'є. І, власне, от ми користуємося такими недоліками, скажімо так, в російській обороні, тому що навіть там, де у них стоять системи протиповітряної оборони, далеко не завжди у них вибудовані за ось цим ешелонованим підходом. І там, де цього немає, безумовно, ми намагаємося використовувати все, що в нас є. Враховуючи
ту кількість дронів, які ми запустили по Морозовську, очевидно, там були і, крім С-400, там були і системи, які могли би допомогти росіянам відбитися від цілей, які, ну, скажімо так, не становлять, не є типовими для тих самих С-400. Але, ну, очевидно, що кількістю ми просто виснажили, так помовити, та, оці системи ППО, і, відповідно, там же ж, враховуючи ті об'єкти, які ми вразили на території аеродрому, там, насправді, не треба дуже багато дронів, щоб, ну, запустити таку от вибухову реакцію. Та? Тому що, ну, грубо кажучи, якщо ми говоримо про склад авіабомб, туди достатньо там два дрони. Так? Ну, другий, як кажуть, контрольний, якщо, наприклад, перший би там не вибухнув. Так? Тому що теж якби, от, можуть бути такі суто технічні нюанси. Тому, власне, дійсно, якщо ми говоримо про те, що дрони зараз для нас є ключовим засобом ударним, який ми можемо знищувати цілі на території Російської Федерації, при цьому, незважаючи на якісь там політичні обмеження від наших західних союзників, то для гарантованого знищення цих цілей ми повинні брати росіян кількістю. Так? Ну, як кажуть, використовувати їх же ж підхід проти них самих. І зрештою, ну, от як в випадку з Морозовськом, ми побачили, що це працює досить ефективно. Ну, аеродроми в Росії – це лише ж одна, так сказати, ціль у сил оборони. Є ще багато таких і на окупованих територіях, зокрема в Криму. Ми теж там бачили регулярні прильоти по військових об'єктах на окупованому півострові, регулярні загоряння, супутникові знімки демонструють ті чи інші влучання. Ось, як ми можемо дивитися в новинах, «Тріумф» російський, там згорів комплекс С-400, якісь вони С-300В туди ще стягують. Більше того, говорили про С-500, навіть, які мають збивати все, що є тільки на світі, але щось не збивають. Абсолютно так, враховуючи те, що в Криму в нас набагато більше можливостей вражати російські військові цілі, тому що, ну, на Крим, по-перше, не розповсюджується обмеження на удари крилатими ракетами, наприклад, Storm Shadow або Scalp, які надають наші західні партнери. Так само на Крим американці не поширили обмеження ударами оперативно-тактичними ракетами Атакамс. Тому, власне, Крим ми прострілюємо наскрізь. Крим ми прострілюємо не лише безпілотниками, але й от в тому числі і балістикою, і крилатими ракетами. І, зрештою, це не залишає абсолютно ніяких шансів практично російським системам протиповітряної оборони. Тобто це якраз той підхід, про які я говорив трошки раніше, які ми не можемо використовувати, наприклад, проти таких цілей, як Морозовськ, так, на території Російської Федерації, там ми змушені виключно покладатися на дрони. То якщо подивитися на, ну, скажімо так, механіку того, як ми системно виносимо російські військові цілі в Криму, то навіть із тої інформації, яка є у відкритому доступі, ми можемо побачити, що там якраз дуже гарно застосовується цей комбінований підхід. Тобто практично щоночі Крим потерпає від нальотів в українських безпілотників, і, зрештою, запускаючи їх от в такий спосіб хвилями, ми, якщо бачимо, що десь є можливість, ну, скажімо так, прольоту наших крилатих ракет або нашої балістики, і для них є дуже гарні цілі, так би мовити, так? Тому що, ну, тут же ж теж є такий нюанс, що ми, ну, з одного боку, розуміємо, що всі російські військові об'єкти на території Криму повинні бути знищені, але з іншого боку, ми також розуміємо, що правильний час для удару по тому чи іншому російському військовому об'єкту, він вибирається не просто з тих міркувань, що цей об'єкт існує, так, і його треба знищити, але, очевидно, українське командування вибирає правильний момент часу, коли, наприклад, на цьому об'єкті знаходиться російська військова техніка, коли там знаходиться російський особовий склад, коли там знаходяться російські боєприпаси, наприклад, так, або ще щось таке цікаве, що можна було би, ну, винести разом з частиною цього військового об'єкту, і що насправді допомогло би знищувати сам по собі цей військовий об'єкт. Тому що якщо ми говоримо, наприклад, про знищення військового аеродрому ударами тільки крилатих ракет, то треба розуміти, що для того, щоб цю задачу виконати, на один аеродром треба, ну, десь приблизно від 30 до 40 крилатих ракет. Це факт, так? І, ну, питання в тому, чи можемо ми собі це дозволити, так? І набагато простіше в даному випадку знищувати, по-перше, ну, якби критичні вузли функціонування тих самих військових аеродромів, так? А по-друге, цілитися в ті об'єкти, які вибухи на яких можуть привести, ну, максимальне руйнування, так? От, знову ж, вертаючись до Морозівська, це склад з паливно-мастильними матеріалами,
матеріалами і склад з авіаційними бомбами. Але от правильно вибраний момент для удару, він полягає в тому, що ми точно знаємо, що ці авіабомби на складі є. І от тоді можна, так би мовити, да, запускати безпілотники або крилаті ракети, або балістику. Так от, проти такого системного і комбінованого підходу з нашого боку по ударах по військових цілях на території українського Криму росіяни, зрештою, нічого протиставити цьому не можуть. Тому що, справді, вони тільки встигають притягнути в Крим якусь чергову свою установку С-400 чи там оцей розхвалений С-500. От, як, ну, буквально там за кілька діб ця установка перетворюється на попіл. Тому що, в першу чергу, в нас головний пріоритет, знову ж таки, та, з того, що ми бачимо, це намагатися винести абсолютно всю російську військову інфраструктуру на півострові, яка їм дозволяє, ну, принаймні, хоча б мінімально контролювати повітряний простір над Кримом і, відповідно, над довкола Криму по лінії акваторії Чорного моря. І це, ну, зрозуміло, головна мета, для чого це робиться. Це робиться для того, щоб українські F-16, коли ми їх будемо мати в достатній кількості і коли ми їх опануємо, ну, з точки зору уже практики використання в українському небі і будемо ефективно їх поєднувати з тими самими наземними зенітно-ракетними комплексами, з наземними військами, коли ми навчимося користуватися літаками дальнього радіолокаційного виявлення, які нам теж два передали наші партнери для того, щоб правильно можна було використовувати ці F-16 в бойових умовах. Так от, до того моменту, поки ми, як кажуть, перетравимо, да, ці західні літаки і максимально їх інтегруємо в технологічно і організаційно в наші збройні сили, нам треба зробити так, щоб небо над Кримом було максимально безпечне для цих літаків. І тоді відкривається абсолютно зовсім інша перспектива, ну, по-перше, російської військової присутності в Криму, а по-друге, безпеки російських військових об'єктів, ну, як мінімум, вздовж того наземного сухопутного коридору, який вони встигли до Криму пробити. Ну, і, зрештою, питання Кримського мосту теж ніхто не знімає. І якщо ми будемо мати домінування в повітрі, принаймні, над північною частиною Криму, це також буде відкривати нам зовсім інші перспективи по тому, щоб мати можливість уразити той самий Кримський міст гарантовано з мінімальними витратами ресурсу нашого боку, але, зрозуміло, з максимально руйнівним результатом для росіян. Ось ви згадали Кримський міст напередодні. Кирило Буданов теж прокоментував, каже, що ця споруда чекає вже на третю атаку. Речник ВМС Дмитро Плетенчук сьогодні в коментарі нашим колегам з інших ЗМІ заявив, що очікування бійки – це ще гірше самої бійки, тому що окупанти напружуються, задіють все, що можна і не можна, вчиняють там помилки. Наскільки зараз оця незаконна будова, так, і все, що довкола, ті пороми, порти, Кавказ, задіяні окупантами в перекиданні військової техніки і сил? Ну, найперше, що треба зрозуміти, це те, що Кримський міст для росіян вже не може бути от на 100% так надійним засобом постачання військового ресурсу в тимчасово окупований росіянами український Крим. Це була головна задача тих кількох попередніх ударів, які ми наносили по цьому об'єкту. Ну, головна мета була наша не намагатися його знищити повністю, так, тому що ми чудово розуміли, що, враховуючи те, як, ну, не дуже просто дістатися, скажімо так, нашим ударним системам до цього мосту, паузи між ударами, вони можуть бути дуже довгими. І оскільки ми не контролюємо, принаймні, ну, як мінімум, в вогневому сенсі, так, якби от про підходи до Кримського мосту, то фокусування виключно на знищенні цього об'єкту от саме вже і зараз, воно просто, ну, дало би можливість росіянам і час його відбудувати в оцих от як мінімум паузах, так, між підготовкою до наступного удару з боку Збройних сил України. Ми цими ударами, ну, по-перше, ми показали росіянам, що цей об'єкт, він є на 100% захищений. По-друге, що ми чудово розуміємо, що на цьому об'єкті відбувається. І якщо, наприклад, ми маємо можливість, ну, вибірково, так би мовити, так, наносити по ньому удари, то теоретично ми можемо підловити росіян, коли по цьому мосту будуть йти, ну, наприклад, залізничні ешелони із паливом, так,
далі російської військової техніки, або, наприклад, з ракетами для російських балістичних систем, які можливо можуть знаходитися на території Криму на той момент. І відповідно удар по ось таких транспортних артеріях, коли на них знаходяться ось такі дуже непрості вантажі. Ну це, скажімо так, гарантовано може зупинити взагалі логістику українського мосту на, в принципі, невизначений час. Тому росіяни дуже обережно зараз використовують Кримський міст для перекидання військового ресурсу на територію Криму. Вони його використовують точно для цих цілей, але ось такі, ну, скажімо так, чутливі вантажі і небезпечні вантажі, вони вже по ньому не возять. Вони пробували кілька альтернатив. Одна з альтернатив була використання цих БДК, так званих больших десантних кораблів, але, знову ж таки, зусиллями наших сил оборони кількість цих БДК в Чорноморському флоті раптом дуже різко впала. І, зрештою, їх ефективність в постачанні військових вантажів на територію Криму, вона теж стала під великим питанням, тому що мало того, що ми ловили ці кораблі, ну, просто як кораблі, кілька разів нас вийшло підловити оці от російські БДК з повною нагрузкою, з повним вантажем. Ну, і там, якби, воно вибухало не менш феєрично, ніж той самий Морозовськ. Ще один варіант, які росіяни пробували, це використовувати цивільні пороми. От. Але цивільні пороми ми теж підловлювали, і, ну, це по-перше, по-друге, їх не так багато, тому що велика частина з них задіюється для забезпечення, ну, скажімо так, не стільки військових задач росіян на півострові, так, скільки для там забезпечення їх військовослужбовців, частково цивільного населення, функціонування їхньої окупаційної адміністрації і так далі. Тобто це проблему не вирішувало. Зрештою, росіяни почали будувати залізницю по ось цьому південному сухопутному коридору, який вони пробили до Криму, от через Маріуполь. І, ну, якби там будівництво поки що триває, десь воно вже на фінальній, так кажуть, би мовити, стадії. Вокзал вже відчинили. Відремонтували, так. От ми, звичайно, ці речі моніторимо. Зрозуміло, що зараз якогось такого великого сенсу, ну, скажімо так, наносити удари по цій залізничній гілці немає, тому що, по-перше, вона ще не добудована, і, зрештою, поки в росіян стоїть там вся ця будівельна техніка, вони можуть дуже швидко все полагодити. Так, по-друге, знову ж тут працює той же принцип, що з іншими військовими об'єктами. Нам треба дочекатися, поки росіяни почнуть пускати по цій залізниці перші ось такі серйозні вантажі, тому що, ну, не постачати їх в Крим вони просто не можуть, тому що Крим для російського південного угруповання окупаційного, яке знаходиться на материковій частині України, це логістична база. І без того, щоб в Криму був певний запас паливно-мастильних матеріалів, боєприпасів, там всього іншого, що потрібно російським окупантам на південному напрямку, зрештою, в українських південних областях на материковій частині, ці окупаційні російські сили, вони повноцінно функціонувати не зможуть. І от просто питання часу, коли росіяни почнуть пробувати постачати цією залізничною гілкою такі от досить серйозні вантажі і техніку, і боєприпаси, ті ж паливно-мастильні матеріали, і враховуючи те, що це знаходиться набагато ближче для ураження нашими ударними системами, ну, тут просто треба кілька разів підловити такий хороший російський залізничний состав, так, от з цими всіма цікавими речами, і, зрештою, ці залізниці може дуже швидко прийти кінець. Тому насправді, якщо говорити про можливості обрізання ресурсів і постачання військового ресурсу росіянами в Крим, ми принаймні з тими засобами, які в нас є зараз, ми робимо максимум. І, зрештою, ми бачимо, що наше командування готує повітряний простір над Кримом до того, щоб максимально швидко включити в цей процес українські F-16. І, зрештою, це абсолютно правильний підхід, тому що, по-перше, таким чином ми дуже серйозно ослабимо російське окупаційне угруповання на південному напрямку взагалі. І, з іншого боку, ми таким чином будемо створювати певний такий дуже неприємний політичний тиск на путінське оточення, тому що, ну, ми ж пам'ятаємо, що Крим це там у них практично майже одна з головних скреп всієї цієї війни проти України. І якщо ми будемо системно демонструвати, що путінський режим і його генерали абсолютно не здатні
здатні забезпечити безпеку не те, що цивільним, так, цивільному населенню Криму, яке підтримує окупаційну владу, але навіть власним військовим об'єктам, тобто самі себе навіть захистити не можуть. Ну тоді це буде ставити велике питання взагалі про ефективність цієї путінської вертикалі, і це може бути, до речі, вхідною точкою для початку, ну принаймні, проговорення певних сценаріїв політичних переговорів з путінським режимом про завершення війни на українських умовах. Ще у нас мало часу залишається, багато тем. Там щось з Ростовом на Дону сталося. От мали росіяни цей підводний човен, він носив калібри, а вже зараз, як випливає з новин, нічого не зможе, так? Да, він уже нікуди не випливає, насправді. От він з Ростова на Дону перетворився на Ростов на Дні. Це якраз той підводний човен, який ми, ну, приблизно рік тому, це був вересень 23-го року, ми його вразили в сухому доці в Севастополі. Його туди притягли росіяни на плановий ремонт, і в нього прилетіло аж три крилаті ракети Storm Shadow. З того часу росіяни намагалися його підлатати, і ну, дещо навіть у росіян вдалося, тому що, ну, до певної міри там, ну, скажімо так, відновлювальні роботи йшли. Наскільки ефективно і ефективні вони були, це вже інше питання. Але те, що ми фіксували спроби росіян повернути цей підводний човен, я кажу, в стрій, це був факт. І, зрештою, ось цим ударом його просто добили. Тобто, ну, там уже нема чого відновлювати, тому що він затонув. От. І так, як казав Володимир Володимирович, вона утонула. Так? От. Тому, зрештою, це вже гарантовано мінус один носій крилатих ракет для залишків російського Чорноморського флоту. Їх такі у них було три, тепер точно залишилося два. І якраз ну, це досить серйозне досягнення Сил оборони України, тому що насправді саме підводні човни, як носії крилатих ракет, вони для нас є, по-перше, однією із найважчих цілей для знищення, тому що, ну, як правило, росіяни їх стараються тримати постійно в підводному положенні, так, і зрештою у нас немає засобів для боротьби із підводними човнами. Це Але, важливо, знову ж таки, важлива ціль, так. Я вас тут переб'ю, тому що хочу запитати ще одне запитання. У нас хвилина до завершення. На тлі оцих от всіх новин, добрих для України, так, для на тлі цих українських атак в Чорному морі успішних, з'явилося повідомлення, що країна НАТО хоче робити з Україною ракети. Йдеться про Румунію. Бухаресті повідомили, що мають намір налагодити таке спільне виробництво з Україною протикорабельних ракет «Нептун». Ми пам'ятаємо, що саме ними була потоплена Москва неподалік острова Зміїний. Але от в Бухаресті кажуть, що з планами вони чекають на після завершення війни. Що скажете загалом про ці новини і про перспективи такої військової співпраці Києва не тільки з Румунією, а з усіма країнами Альянсу до вступу України в НАТО? Ну, насправді ці процеси вже почалися. Крім того, що румуни дійсно зацікавилися українським «Нептуном», і плюс ми ж модернізували, да, цю ракету для ударів не тільки по морських цілях, так, по надводних кораблях, але і по наземних цілях. Причому, ну, успішно вже використовували. Так, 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 абсолютно. Ми також бачимо, що дуже багато насправді західних компаній, ну, насправді не чекають завершення війни для того, щоб починати співпрацю з українським ВПК. Наприклад, той самий Rheinmetall, який за офіційними повідомленнями вже має, так би мовити, два діючих об'єкти промислових на території України, і оголосив про наміри розширювати, так би мовити, та свою активність в Україні і співпрацю з українським ВПК. Точно так само наші західні партнери, ну, як мінімум, виробники безпілотників, так? Той самий Боїнг, з яким Антонов підписав угоду про співпрацю, очевидно, що вони насправді не будуть чекати завершення війни, бо, ну, ми розуміємо, чому так сказали румуни, тому що насправді в нас, ну, немає румунської зброї, яку ми використовуємо, яку виробляли б румунські виробники, і тому, ну, якби, немає оцього інтересу починати співпрацю вже зараз. Але враховуючи те, що ми користуємося зброєю виробництва і Німеччини, і Сполучених Штатів Америки, і тої самої Британії, виробники цієї зброї в цих країнах, вони розуміють, що от уже і зараз можна цю співпрацю починати, тому що ця зброя тестується в режимі реального часу і в реальних бойових умовах, і це дуже гарний спосіб її вдосконалювати, не чекаючи завершення війни. Дякую вам, пане Тарасе. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва, був в нашому ефірі. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.